Перші кораблі із зерном можуть рушити до місць призначення вже найближчими днями. Про це заявив речник ООН. Це відбудеться у межах угоди України, ООН та Туреччини і дзеркального договору із Росією. Спільний координаційний центр підтримуватиме зв'язок із судноплавною галуззю і найближчим часом опублікує детальні процедури для суден. Ці продукти вкрай необхідні для подолання глобальної продовольчої кризи та полегшення страждань мільйонів людей, які потребують їх у всьому світі. Всі сторони підтвердили свою відданість ініціативі деблокування зерна. Ми очікуємо, що перші кораблі можуть рушити протягом кількох днів. Найближчим часом спільний координаційний центр підтримуватиме зв'язок із судноплавною галуззю та опублікує детальні процедури для кораблів. Ці судна прямують до трьох різних українських портів у Чорному морі. Один з яких – Одеса, два інші – Чорноморський і Південний. Ми хочемо переконатися, що є всі умови для безпечного руху суден. Усе, що не відповідає цьому, звісно, не сприяє успіху.